проводим санобработку автобуса дезинфицирующим средством. В'ячеслав працює водієм вже 15 років. Каже, маску носить заради своєї ж безпеки, хоча це й незручно. Змінює її кожні 2 години. Переконаний, дезінфекція транспорту запобігатиме поширенню інфекції як серед водіїв, так і серед пасажирів. Велике кількість пасажирів перевозимо і заходять з різною хворобою. Це, думаю, процентів, я не знаю скільки, ну, дезінфекція своє бере. За дезінфекцію і пасажири. Говорять, не впевнені, що це допоможе, але зайвим точно не буде. Будь-яка профілактика – це добре. Я гадаю, що це нормально. Що це потрібно, хай буде. Санітарну обробку щодня проходять понад 1200 автобусів. Такі запобіжні заходи для попередження поширення інфекції. Комплексно машину обробляють раз на добу, додатково між рейсами. На одне авто щодня витрачають майже 10 літрів дезінфікуючого розчину. Це порада епідеміологів, тобто на вибір там рекомендувалось обрати один з 4 засобів, якими обробляти. Кожне автопідприємство обирає самостійно, чи це будуть виконувати якісь сторонні спеціалісти, заключати договір на додаткову санобробку, або на деяких підприємствах є можливості власноруч це робити. Автобуси у Дніпрі посилено оброблятимуть до 19 лютого. Олександра Філь, Денис Крікус, Open News, телеканал «Відкритий».